Запорізька зооволонтерка Олена Пилова отримала відзнаку Всеукраїнської зоозахисної премії «U-Animals». Понад 8 років жінка разом із колегами з притулку «Шанс» вивозить тварин з сірої зони та гарячих точок. Під час останньої поїздки до Оріхова з підвалу дістали пса на ім'я Лютий. Він насправді ходить на двох лапках, а дві лапки одної сторони в нього зламані. По рентгену там переломи такі, що складно уявити, як можна знову ламати ці лапки, щоб їх зробити. Але він навчився бігати на двох, і в нього 12 металевих якихось там предметів по рентгену. То він або розстріляний, або уламки. Всього зооволонтерка разом із колегами врятувала вже понад 200 собак та котів. Це пес на ім'я Кракен. Пораненого чотирилапого волонтерам передали військові. Виводять його, а він його шатає, кровопотеря, дуже перев'язана лапа, і все в крові, і кров там просто тече там потоками. Ми його швидко погрузили в машину, привезли в Запорожжя, і вже від клініку, коли вигружали від клініки, у нього вже навіть почалися судороги предсмертні, вже почав голову забрасувати, там все. Ми так перепугалися, схватили бігом там, на стіл його, спасли. Нагороду зоозахисної премії «U-Animals» отримала і запорізька зооволонтерка Олеся Кулик. Жінка допомагає тваринам вже 17 років. Згадує, першим врятувала підкинутого кошеня. На той час у нас був такий притулок «Милосердя». Мені підказали звернутися до них. І Анастасія підказала, що взагалі хто такі волонтери. І сказала, що вона не може прихистити, і вона розповіла, чому не може. Це було кошенятко, і я знайшла йому будинок вже через добу. Через декілька днів Анастасія подзвонила і сказала, раз у тебе є такий деякий досвід, а спробуй ось так ще. І це було 5 кошенят молочних. Я їх вигодовувала 2 місяці, після того роздала і все, вляпалась. За час повномасштабної війни Олеся прихистила африканських їжаків, брала на перетримку понад 50 різних папуг, врятувала лису, фазана, косуленятку з гуляйполя. На премію взяла із собою 16-річну чихуахуа Ейво. Собаки хворе серце, тож її тримає виключно під своїм пильним наглядом, розповідає Олеся. Вона там слідкувала взагалі за всім, що там стається, і до журналістів ходила в гості там і все перевіряла, все, як там справи у всіх. Ця премія для мене вона була найбільш суттєва навіть не щодо самої нагороди, а щодо того, що ми поспілкувалися, що нас почули і що нас взагалі бачать. Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.